хочемо вам вручити почесну медаль. Виходить 75-річчя визволення Чеської Республіки. Особисто міністр Чехії підписав указ, яким відзначив вас і ваш подвиг. Дозвольте, будь ласка, від нас усіх вручити. Відповідно до указу міністра оборони Чеської Республіки з нагоди 75-річчя завершення Другої світової війни, військові ветерани союзних армій були нагороджені пам'ятними медалями. Це подяка за визволення Чехословаччини від фашистських окупантів. Першим зі смілян медаль отримав Микола Аксентійович Ященко. Ветеран був вдячний за нагороду та щиро радий гостям. Під час війни він був десантником. Цим дуже пишається. А зараз з гордістю показує свої малюнки. Олівці фломастери не полишає і донині. Запрошує почесних гостей і на свій 100-річний ювілей через 5 років. При повному параді зустрічав делегацію Микола Пилипович Хавринок. Тепер до його численних бойових орденів додається ще одна пам'ятна медаль за визволення Чехословаччини. Початок війни застав Миколу Пилиповича на кордоні Польщі і Німеччини, а далі бойовий шлях проліг від Москви до Австрії. Я працював на станції Житковича після кончання ФЗО. Железнодорожником. Там работали на пограничной станции Житковича с Польшей. И там же пограничники, и мы железнодорожники работали там. И я заступил на смену ночную и услыхал война. Война, вот это я впервые тогда не знал, когда тревога была, я не знал, куда деваться. Мне было тогда 19-й год. После Венгрии мне в Чехию пришлось. Ну, я был на третьем украинском фронте. 40-я стрелковая дивизия, командиром взвода 45-миллиметровых пушек. Это пушки истребителей танков. Вот нас бросили туда, в Чехословакию. А с Чехословакии потом на Венгрию и на Австрию. И в Австрии на Дунае закончилась война. Борис Антонович Добровольський, як завжди, у свої визначні дні в оточенні великої родини. Вручення чергової нагороди – теж привід привітати батька, дідуся і прадідуся. А у мене завжди, оскільки гостей буває, а то більше трошки. Ой, то це ж хорошо. Антонович, наша почесна місія в тому, що ми хочемо вручити вам оцю медаль з нагоди 75-річчя визволення Чеської Республіки, указ міністра оборони Чехії, ви значитеся в ньому, як людина, яка відважно боролася і захищала не тільки свої кордони, а й кордони на той період Чехословаччини. Почесно вручаю вам медаль. Да. Підписано особисто міністром оборони Чехії. Да, це документ до медалі. Ми вас вітаємо і бажаємо саме головне здоров'я. Ми дуже дякуємо всім і чеській стороні за те, що пам'ятають нашого батька, нашого діда і прадіда. Тут сьогодні зібралися внуки, правнуки. Ми дуже дорожимо тим, що пам'ятають його, тим, що він дожив до того віку. І вдячні всім дуже, що ви його пам'ятаєте, ніколи не забувайте. Сам Борис Антонович береже у пам'яті не лише спогади про бойові дії на території Чехії, а про доброзичливість місцевих людей. Ну, там вже туди висадили десантом 5-ту піхотну армію, часть. І армія була там чехословацька. Та там залишилася тільки Прага. Ну, Прага – невеликий город, такий старинний, о, там, у центрі. Двухэтажные домики такие все. Самое главное там, что там люди там исключительные. Мы ехали, я разведчиком был. Во. У нас задание было на Дрезден ехать, там еще сопротивление было. Ну, потом поменялось, мы развернулись и поехали на Чехословакию. То от того только с Карпат выехали,
і народу, з одної сторони, і з другої сторони народу, чехи з світами забрасували машини чехословаки, і ми були недовго. От. Тому що наше завдання, часті хто є знаде, а наше завдання було значить, приїхати до Праги і знати обстановку. Ну, собственно говоря, то там німці були окружені, ну і що стріляли. От. А потім, значить, їм ночі самоліти наші, кукурузники ті, розбросили листовки. О, і наутро зразу в некоторих містах стали з білими флагами виходити, а некоторі ще стріляли. От. Ну, швидко закінчили. У колі своєї родини та почесних гостей Борис Антонович бажає всім єдиного – здоров'я та не знати, що таке війна. Загалом цього дня медалі від міністра оборони Чеської Республіки привезли п'ятьом смілянським ветеранам. Серед них і Іван Іванович Сухомлин. Він сором'язливо каже, я ж лише краєчком був у Чехії. Краєк такий був. Я брав там на границі Чехословакії, дійсно, і в Венгрії. Був, ну там от така була, щоб мені туди послали дійсно визволяти розвідчиків, дійсно, попали в переплет до німців, дійсно, мені на бронетранспортери, дійсно, відділення моє, дійсно, і там я виручав, дійсно. І коли я своїх вже виручив, дійсно, там то, а думаю, що ж там таке то, дійсно, тому то, оказується, там німці були, дійсно, і захватили на цій границі якраз стоїть часовий завод. І захотіли оборудовані цього заводу, дійсно. Я відбив, дійсно, тому подобно. Здав, приїхав, здав, дійсно, 6 кілограм золота, помню, дійсно, от це все. От це. І каже, нічого не робив. Краєчка. Нічого, краєчка. Золото мішок привіз і каже, нічого не робив. Ваша медаль знайшла. Спасибо. Коли ветеран вдягнув свій піджак з нагородами, Валерія Бандурко особисто приколола пам'ятну медаль за визволення Чехословаччини. Багато добрих слів про Івана Івановича сказали голова міської організації ветеранів Микола Кушенко, його заступник Віктор Іншаков. Нагороди привіз для смілян начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Черкаської області Олег Остапенко. Знайшла пам'ятна медаль ще одного визволителя. Це смілянин Володимир Максимович Вовченко. І от ваш подвиг не забутий, і ваше прізвище зараз в указі. І ми вам вручаємо медаль і відповідний документ. Здоров'я самого. Здоров'я. І дякую вам за ваш подвиг. Дякую. Всі ветерани як один дякують, що доля дарувала прожити так багато років. Твердять, дуже приємно, що стільки часу минуло з Другої світової війни, а їм і досі дякують за визволення. На жаль, не всі нагороджені Чеською Республікою дожили до цих днів. Тож на черговій сесії Смілянської міської ради будуть вручені пам'ятні медалі членам родин ветеранів.